Не знімаю своєї кандидатури, не знімаю, але віддаю один свій голос для Андрія Гаврилюка. І як виконуючий обов'язки керівника, так, на даний час, ще до легітимності будемо говорити Андрія Гаврилюка, я буду з задоволенням працювати керівником штабу під головуванням Андрія Гаврилюка, тому я не бачу тут офіційності переголосовувати чи не переголосовувати.